Шановний колега із президентської фракції, високодостойна людина, але ви той законопроект, який намагалися протягнути, під назвою фермерського господарства, ви намагалися заховати латифундистів. У нас сьогодні, якщо взяти, найбільший фермер в Україні – це президент Порошенко, в якого 500 000 гектарів землі, це Косюк, в якого 400 тисяч гектарів землі, і інші латифундисти. А в нашому розумінні фермери – це людина, яка живе в селі, яка має там 200, 300, 400 гектарів, яка платить податки в цьому селі і утримує соціальну сферу, тому що він живе в цьому селі. А ви хочете назвати фермерами глитаїв і тих, хто хоче селян перетворити на батраків. Чорта лисого вам, а не глитаїв і нашої української землі. Батьківщина хто? Івченко.